українці задихаються від шкідливих вихлопів. Безліч машин на наших дорогах, небезпечні підприємства, теплоелектростанції щодня викидають в атмосферу тисячі тонн шкідливих речовин, а ми цим дихаємо. Хто має контролювати кількість викидів і чи можливо їх зменшити, Владислав Круглов знає. Погане повітря, забруднене. Машин стало більше набагато і заводи, і ці торф'яники, що горять. Я відчуваю, що погано дихати. Оце я відчуваю, бо я алергік. Транспорт, підприємства та теплоелектростанції – найбільші забруднювачі повітря. Щоденно викидають в атмосферу майже 15 тисяч тонн шкідливих речовин по всій Україні. Понад 70% – це вихлопні гази автомобілів. Якщо ми говоримо взагалі про міста, то будь-яке велике місто, воно передусім забруднюється, відсотки, мабуть, на 80-90 за рахунок автотранспорту. Якщо взяти динаміку за останні роки в 20-30, то ми фіксуємо стабільне збільшення рівнів забруднення, яке збільшується щороку. Транспорт, будь-то фура, автобус чи скутер, при спаленні пального викидає в повітря десятки кубометрів шкідливих сумішей щодня. Утім, рівень їх концентрації при спаленні можна зменшити за допомогою сучасних фільтрів. В сучасних автомобілях встановлюється каталізатор. Катализаторы отработанных газов и зачастую из-за неисправности двигателей топливных систем отработанные газы с частицами масла просто забивают его и он перестает выполнять свою функцию. Так как они дорогостоящие, автовладельцы и АТП пренебрегают заменой данных частей автомобиля. Зазвичай вихлопи майже непомітні, хоча дедалі частіше на дорогах видно авто з густим димом. Це і вантажівки, і маршрутки, і старі автобуси, і євробляхи. І такі гази шкодять і довкіллю, і здоров'ю людини. Суміш цих от споруг, токсинів та канцерогенів, які є складниками вихлопів автомобілів, вони сприяють передусім появі таких неприємних станів, як імунодефіцити, погіршення самопочуття, загальні стани слабкості. І часто трапляються більш складні стани, зокрема, це онкозахворювання. Раніше кількість вихлопних газів вимірювала Державтоінспекція та екоінспекція. Контролювали насамперед стан маршрутних таксі та автобусів. Якщо були порушення, штрафували. А якщо і звичайна машина дуже диміла, водія теж могли покарати. Та після поліцейської реформи у листопаді 15-го ДАІ ліквідували, а Держекоінспекцію позбавили права на перевірку. Окрім екоінспекції, нікому більше фактично займатися контролем. Ніхто нічого не перевіряє. Справа в тому, що ще за старого уряду, попереднього уряду, скажімо так, кілька разів поставало питання взагалі про необхідність ліквідувати екоінспекцію як таку, тому що ця структура, вона практично є недієздатною на сьогодні. На запит фактів Державна екоінспекція так і не надала жодної відповіді. Натомість у серпні цього року уряд ухвалив рішення поступово її ліквідувати. На заміну буде створено природоохоронну службу, що стежитиме за станом довкілля та здоров'ям населення. А поки через безконтрольний рівень викидів вихлопних газів в атмосферу страждає екологія і наше здоров'я. Владислав Круглов, Юрій Градовкін, Олександр Чесноков. Факти ICTV.